Привіт, Україна! Невеличке відео про запчастини, які у нас є на продаж. Вся контактна інформація буде вказана в описі під даним відео, в першому закріпленому коментарі. Також, по суті, те, що стосується тракторних запчастин і запчастин на спецтехніку, все, що ми бажаємо продати, ми зараз вам і покажемо, тому більше в нас нічого на продаж немає. Отже, у нас є розпридвал СМД-14, наскільки я розумію, якщо що, заміряємо. Коленвал Д-50 в номіналі. Пара фільтрів грубої очистки палива. На ПСП-1.5 отакий ріжучий апарат новенький. Повністю він навіть не ставився. Натяжна зірочка мисового цепу на цю ж саму жатку. Муфта з'єднувальна. Оці, барабани ті, що з'єднує, що ленту тягнуть для передачі крутного моменту. Ті, хто на ПСП-1.5, розуміють, про що я, знають. Муфта включення НШ-32 на СМД. Пара паливних шестернь. Шестерня розпридвалу СМД, паразитна шестерня, НШ-10 привід. Головка СМД-14 під відновлення, не лопнута ніде нічого, просто без клапанів, без нічого, тому що прийшла в негодність, її під ремонт. Ніжка UMZ-6 кабіни старого зразку. Лампа Аладдіна ось така є. Сонячна шестерня. Скло малої кабіни UMZ. Полукругле оце маленьке. Кріплення гідробаку UMZ. Вал відбору потужності і щеплення на UMZ під демпферне, під резинки, коротше кажучи. Блок ричагів гідравліки на UMZ-6. Ящик інструментальний МТЗ. Ось така пластинка кріплення гідророзподільника на UMEZ. Так. Далі ось такі два саморобні колеса разом зі ступицями, з усім кріплення. Може кому треба на яку саморобку. З підшипниками все якби нормально. Навіть привідні зірочки на апарат висіваючий добрив є. І там, по-моєму. Так, по UMEZ у нас далі рульова тяга під гур, радіатор МТЗ, серцевина алюмінієва, капот UMZ, можна сказати, нового зразку, бо, по-перше, такий продовгуватої форми прямокутної, і плюс відкривається, є завіс, щоб відкривався як на МТЗ. Так, кабіна UMZ старого зразку. В принципі, я думаю, можна починати вже по запчастинах. Тобто, кому що потрібно, може питати. Я думаю, про щось домовимося. Бо час іде, це невелика кабіна, тому клієнти є, але не судилося, бо вони далеченько від нас. Тому будемо продавати, напевно, вже починати по запчастинах. Задній міст UMZ без промежутки, в принципі, тудим-сюдим, деякий час пройде, я думаю, теж будемо продавати вже по запчастинах, кому буде що потрібно. Передні колеса, передні диски, значить, тут була продана камера, шина тут негодяща, диск хороший. І одне колесо переднє, шина має такі тріщинки, але вони не глибокі, тобто ще може поїздити, і ціна, ясна справа, відповідна на таке колесо. Якщо хочете, в принципі, можливий варіант і тільки продажу самих дисків без камери, без шини, без нічого, кому потрібно. Так, по кабіні UMZ отак отут ззаду, дивіться, що кому потрібно. Можливо, я ж кажу, питайте, будемо домовлятися. Ось такого вона у нас зразку, з таким спальничком. Ось так, двері, і ті праві, і ліві є. Зараз всередині покажу, що у нас тут всередині. Всередині сидіння можемо зняти. Сидіння, ось рамка прикручена, виходить. Зараз покажу з цієї сторони. Ось на два болти, ось раз і два, і там так само оця рамка прикручена. І наверх вже ложаться оці два сидіння. В принципі, достатньо м'які, там дивіться, кому потрібно, думаю, домовимося. Всередині тут особливо в кабіні нічого такого немає, що до продажу можна, тому, в принципі, балакати особливо ні про що. Кому, можливо, потрібен ось такий килимок, це вирізався під стару кабіну, якщо кому треба, питайте, можливо, він ще буде.
Капот у нас з фарами, з поворотами, з проводкою в комплекті. Але немає передніх решіток. Наостанок по цим три стійки пароплаву продаємо. Можна сказати, за собівартістю виготовлення. Тому що зараз ціни далеко не ті, які ми пропонуємо. І так, ще по камерах, за кадром скажу, є камери тільки на R13, коротше кажучи, більше камер у нас на продаж поки що ніяких немає, тому не можу тут нічим допомогти. По запчастинам на Жигулі чимало запчастин є, це і скло заднє є, два штуки, міст задній, балка передня, там цей захист двигуна, бризговик двигуна, амортизатори, тобто багато чого є. Додам посилання на профіль Юрковий на Easy.ua, по-моєму, він так називається той сайт, то у нього там специфіка по Жигулях. Там все, що на Жигулі можна продати, треба продати, ми виставляємо. Ричаги там передні і все інше. Так. В принципі, на цьому все. По кабіні, о, побачив, можна поговорити, поставлю акцент, кому цікаво. Люк ось такий прозорий, він знімається, я все зніму те, що потрібно, і готовий до встановлення на вашу кабіну, на маленьку вашу кабіну. Він підходить по завісах, по всьому, там на самій кабіні не треба було ніяких переробок, тільки сам люк. Тому, якщо кому цікаво, я думаю, можна щось придумати. Двері в нормальному стані, ці, що замком, ті, що вхідні, вони, в принципі, ну ось тріщинка маленька, ну таке. А так, тут варений замок, ну був ще варений, коли ми трактора купляли. Він так і залишився, нічого ніде не тріснуло, нормально. Скло тоноване, в принципі, не задьоргане так, щоб дуже прямо сильно. І та права дверь взагалі як нова. Ну, права дверь, в принципі, вона всіх, напевно, як нова. А так, скло можна, бокові, там передні, задні. Дивіться, я думаю, до чогось добалакаємося. Ну, а там побачимо. Дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. Відповідаю на коментарі стосовно купівлі запчастин, там по наявності і все. Або ж дзвоніть по телефону, пишіть на Viber, зв'язуйтесь через Viber по телефону, тому ж вказаному в першому закріпленому коментарі і в описі під даним відео.